У Хмельницькому планують відновити 32-й автобусний маршрут та запустити на рейси нові великогабаритні автобуси замість старих маршрутних таксі. Про це Суспільному розповів виконувач обов'язки начальника управління транспорту та зв'язку Хмельницької міської ради Костянтин Костик. Багато місця, світлий, дуже гарно. Григорію, як вам їхати в такому автобусі? Супер, тихо та є чим, дивіться, салончик, зовсім друге питання. Не порівняти з бусиками і сім. Так, про поїздку у великогабаритному автобусі, що курсує на 29-му маршруті в Хмельницькому, говорять пасажири. Про переваги автобуса розповідає його водій Валентин Зуграв. Люди задоволені. Задоволені, тому що більше місця, комфортніше, ніж в маршрутці їхати. Коліна не впираються в сидушку. Може заїхати сюди людина на візку? Є вас? Звісно, пандус є. Автобус наклоняється, я виходжу, відкриваю пандус. Людина заїжджає. Так само виїжджає, якщо є така необхідність. Коляски так само. Водій мікроавтобуса, що рухається на тому ж маршруті, де віднедавна ходить і великий автобус Костянтин Нюх, розповідає Суспільному, як поява великогабаритного транспорту вплинула на пасажиропотік. Я коли там зранку більше, там якраз хватає і на великий автобус, і на менші, а днем трохи менше людей. Усі по роботах. Ніби так нічого не змінилося. На вихідні немає великих автобусів, то ми працюємо в такому режимі, там 5 хвилин, то достатньо. На сьогодні у Хмельницькому, каже виконувач обов'язки начальника міського управління транспорту та зв'язку Костянтин Костик, великогабаритними автобусами поповнили маршрути як приватні, так і комунальні перевізники. На 29-му, 49-му маршруті працювали автобуси класу Б, тобто загальна пасажиромісткість без врахування місця водія складала до 22 пасажирів. Зараз це автобуси класу 1, можуть сидячих перевозити, до прикладу, 30 до 40 одиниць пасажирів не можуть перевозити одночасно, плюс ще стоячі. І мінусом є те, що інтервал збільшився. Оскільки донедавна, коли працювало 12 машин на 29-му або на 49-му автобусному маршруті, інтервал складав 5-7 хвилин. Зараз доведеться трошки пасажирам почекати довше, тому що на лініях працює по 6 автобусів, інтервал складає в середньому 15-17 хвилин. Тимчасово на 29-му, 49-му, також на інших маршрутах курсують великі автобуси лише у будні дні, з понеділка по п'ятницю включно. За словами Костянтина Костика, великогабаритні автобуси закупили й для комунального перевізника «Електротранс». Було придбано 10 автобусів нових, які готові повністю для обслуговування міських і приміських автобусних маршрутів. Наразі з урахуванням тої проблеми, яка є у всіх перевізників, це кадровий дефіцит. При тому, що зараз велика кількість людей і молодого віку, і інших, вони проходять службу в Збройних силах України. За словами Костянтина Костика, в найближчих планах комунального перевізника – відновлення роботи автобусного маршруту номер 32, котрий колись курсував до кладовища в мікрорайоні Ракове. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.